Михайло Шамар, доброго вечора. Це Бугун на телеканалі АТР. Будемо говорити протягом години з Олегом Саакяном, політологом. Добрий вечір, пане Олеже. Вітаю. Особливо нового так нічого нема, окрім того, що, скажімо, президент виступив з заспокійливою заявою. Вчора всі обговорюють тепер заспокійливу заяву. Що ви зрозуміли з того, що сказав країні президент? Давайте так. Перш за все, добре, що це звернення відбулося. Це вже позитивно. Влада, принаймні, робить кроки до інформування і до намагання не ігнорувати сьогоднішню реальність. Це добре. По-перше, прислухались, можливо, до слів експертів, до суспільства, в якому є запит на це. Можливо, вже просто вирішили коригувати свою стратегію поведінки. По-друге, в самій промові є доволі непогані сентенції. З приводу, наприклад, боротьби за свідомість, з приводу гри на нервах, тим, що не потрібно піддаватися паніці. В принципі, все більш-менш нормально в цьому розрізі. Але є ціла низка речей, які, звісно, потребують поліпшення і які на сьогоднішній день викликають критику. По-перше, тональність самого звернення. Звернення побудовано, що називається, згори донизу. Тобто є суспільство, яке не розуміє, неправильно себе веде, сірники побіжить скуповувати, яке надсилає фейки один одному, банкомати спорожнює. І є президент, який говорить, ні, так неправильно, треба от інакше, правильно робити. І другий одразу претензія, окрім цієї певної зверхності, трішки дистанції, це говорить, як правильно. А чи сказав, як правильно? Ні. Президент дуже детально описує, що не треба робити. Але що треба робити, в цій промові нема, у цієї кнопки, заклику, тобто якоїсь конкретної дії, яку після цього українець може зробити. Не знаю, записати тероборону, проінвентаризувати, де є бомбосховища нема, на якийсь портал зайти, подивитися інформацію для того, щоб не панікувати, або якусь телефонну лінію зтелефонувати, якщо в нього є, наприклад, панічні атаки, де психологи можуть надати певну допомогу, тому що зрозуміло, що нагнітання істерії відбувається. Тобто, хоча б, бодай, якийсь інструмент. Немає. По-третє, президент при цьому закликає західних лідерів до того, що потрібно не загальні слова, а конкретні дії, механізми, що буде зроблено, якщо Росія нападе. І поруч з тим не дає конкретних дій і механізмів, а що ж буде робити Україна. Звинувачуючи чи акцентуючи увагу на такому умовно звинуваченні західних партнерів, що вони доволі розмитими фразами говорять, при цьому стосовно реакції України говорять не менш розмитими фразами. По-п'яте, в цій промові мало даних, мало фактів. Які потрібні факти в промові президента, що було? Коли президент говорить, я володію інформацією, потрібно сказати підтвердження цьому. Я володію інформацією. До речі, от впродовж цього я вас трошки переб'ю, там же є не тільки частина звернення, а була частина того, що нам дали зустрічі з Блінкеном. Да? І там є таке трошки глузливе президентське, що, можливо, у вас хороша розвідка, але ми тут ближче, ми тут краще. Пам'ятаєте, да, цю частину ми розуміємо? І це виглядає... я не буду давати оцінки, дайте ви оцінки, тому що ти можеш бути в епіцентрі подій, наприклад, я сам як журналіст знаю, ти можеш бути в епіцентрі подій на Майдані або там в Туреччині в Єзді, але люди, які володіють інформацією, вони краще знають, що відбувається, ніж ти, які можеш бачити, там у нас нема такої технічної можливості, таких супутників власних, які можуть відслідковувати такої мережі розвідувальників, тому це трошки така зверхність президента по відношенню до американських даних, це про що свідчить? Я би сказав, що, звісно, в нас є власна позиція, власна розвідка, власні дані, але це має сприйматися як доповнення інформації від партнерів, а не як протиставлення. І отут є певна системна помилка. З одного боку, можна знайти позитивний ключ лише в одному, що Україні потрібно подекуди відходити від позиції пошуку відповідей чи то з Москви, чи то з Вашингтону, чи звідкись, і братися за власний розум. І там оцей пасаж про власну гідність, власну гордість – це хороший пасаж. Він правильний, мобілізуючий в суспільстві, але при цьому не потрібно це робити за рахунок. І от в цьому є негатив. І мені здається, що тут просто що на розумі, то і на язиці. І це загрозливо. Це наштовхує на певні, скажімо, негативні думки стосовно тих ризиків, які стоять перед нами. А на розумі бажання не підкорятися нікому і бути таким дуже незалежним? І в чому? Я думаю, що тут не стільки про незалежність, скільки про відчуття чи сприйняття, що я чи ми, дріб, краще знаємо.
Тому що шостий момент... На підставі чого? А на підставі нам не сказали чого. Ви розумієте? В чому вся біда. Тому шостий момент, який важливий був там, це якраз оця патернальність. Вона ж і в іншому, вона і в цьому, зокрема, по відношенню до західних партнерів, ми тут ближче, ми краще знаємо. Наша гордість того, що паралельно з цим... коли ви кажете, що нам надали інформацію, фактів, ну не можеш сказати, в мене Єрмак спілкується там, не знаю, з кимось з Москви, він краще знає. Не так, що це має звучати там. Ну, звісно, цього краще не казати. Ну, так. Але, можливо, це єдина фактологічна така Ми володіємо інформацією. На прикордонні зараз там 100 тисяч, 120 тисяч, ну, можливо, певна кількість військових. Ми розгорнули батальйони територіальної оборони. Я кожен день отримую смс з ситуацією бойовою, які я бачу не тільки скільки загибли, скільки разів стріляли тощо, але й найкритичніші точки пересування наші військові відслідковують. Ми знаємо, що відбувається. І назвати щось. Або по техніці ми знаємо, що останнім часом Росія перекинула таку-то техніку. Ми все бачимо. І ми зі свого боку готуємо адекватні відповіді. І коли дається певні фактажі, це викликає довіру. Це насичує ці слова певною конкретикою. Тому що коли не називають цифри, а говорять «все нормально», на пострадянському просторі, де є презумпція недовіри до влади, де влада часто обманювала суспільство, і ця традиція обману, коли ніби все добре, Чорнобиль все добре, війна все добре, будь-що трапиться, не звертайте уваги. А це завжди діє навпаки. І коли не дають даних, то тоді президент, коли каже, що все спокійно, все добре, люди починають непокоїтись, якщо навіть до цього моменту не непокоїлися. І більш того, оцей момент із партнерами і всередині, мені здається, він від взагалі сприйняття, такого патернального сприйняття влади, але тепер від зворотнього. Зазвичай ми говоримо про патерналізм, коли говоримо про виборців. Що вони воліють, що влада вирішить, візьме всю відповідальність, хорошого царя обрати і ніби все одразу по маслу піде, і таке собі магічне мислення про президента як про батька нації. Але при цьому є ще зворотня сторона медалі. А коли при владі не цінник, який використовується, а коли до влади приходить людина, яка з таким патернальним мисленням, то що відбувається? Тоді вона говорить: ми про все подбаємо, ми все знаємо, довіряйте армії, довіряйте владі, ви просто святкуйте, ви просто живіть, не піддавайтеся паніці. Тобто людина сама вибудовує бар'єр між собою і суспільством і бере на себе повноту відповідальності. Він же батько нації, такий лідер, він же ж має всю тепер віднести відповідальність. І складно, чи скажеш, в такій ситуації не надірватися. Тому що в реальності питання захисту держави – це питання всієї нації, всього суспільства. І тих, хто за трикутних, і тих, хто за круглих, і тих, хто за правих, і тих, хто за лівих – всіх. І в цьому випадку президент має бути консолідуючою силою, а не тим, хто взяв і закусив у діла і тягне все. І він має навпаки давати інструменти, казати: отут ми потребуємо підтримки суспільства. Тут ми, як суспільство, маємо зробити наступне. Тут цей виклик стоїть і перед мертвими, живими, ненародженими, тому що це на покоління вперед і так далі. І в такому випадку тоді президент не має права апелювати патернально. Ми тут високо сидимо, ми краще знаємо, ми все вирішимо. Це хибний шлях. В цій промові це було і по відношенню до західних партнерів, трішки зневажливо, це було і по відношенню до власного суспільства. Мені здається, що в цьому є певна системна ціннісна хиба. При тому, що, на жаль, сказати, що хтось з опозиції краще в цьому плані впорався би складно, тому що до інших би президентів, якби вони виголошували це, сьогоднішніх лідерів, були б інший пакет претензій, але він так само був би. В цій промові на зараз, а що могло би бути тим, що президент міг сказати в цій частині, не в цій частині чого не робити, а в цій частині що робити. У нас вистачає, скажімо, даних про те, що би ми очікували від президента і що би громадяни цієї країни сприйняли би з довірою зробити за порадою президента країни. Беремо за основу цю промову, основа достатньо хороша, і еволюція там відчувається. Тобто ця промова Зеленського краща, ніж, наприклад, попередня. Вона і більш стисла, і більш виважена, і гра тональності. Попереднього новорічного? Навіть новорічна. Новорічна – це взагалі була історія про ноунейм президента. Про все хороше, тост довжиною в 20 з копійками хвилин, який просто, рука болить людей вже тримати чарку в цей момент. Це ненормально. А в цьому випадку це було більш стисло, більш конкретно. Емоції, коротше, є позитиви в ній. А що додати?
Ну, наприклад, якщо президент би з самого початку почав би не з люди розповсюджують, роблять, він так просто методичку, як працювати для розповсюдження російської пропаганди і нагнітання істерії. Сказав би, не потрібно піддаватися банкомати тощо. Да, такі явища бувають. Навпаки, потрібно. І дав би раз, два, три механізми, як діяти. Зателефонуйте родичам, поспілкуйтеся. По-друге, проінвентаризуйте, чи у вас документи, гроші тощо готові. Щоб бути спокійними. Якщо ми будемо готові, то ризики нападу будуть меншими. На те, наскільки ми готові до найгіршого сценарія, від цього залежить те, наскільки висока ціна буде для Росії. Знаєте, Ми, як влада, відкрили портал інформаційний, де ви можете подивитися, до чого бути готовим. Як розпізнати дезінформацію? Ми розробили методички. Ми розробили методички на випадок дії в умовах військового стану, що буде заборонено, що не буде заборонено, якщо прийдеться вводити це. Ми готові на такі кроки, якщо буде потреба. Але сьогодні ризики не настільки високі, як подекуди описують ворожі, хотіли би описувати ворожі пропагандисти, і подекуди корисні ідіоти всередині. І далі свою риторику. Далі він перейшов би до цифр і сказав би, кожен день відбувається стільки-то намагань кібератаки. Ви побачили нещодавно, коли нашу оборону пробили, але ми швидко повернули ситуацію на початок. І сьогодні вже це не повториться. Ми знаємо, скільки військ, така кількість. Ми розгорнули свої зі свого боку. В нас вже укомплектована настільки-то територіальна оборона. У нас вже прийнятий закон про національний спротив. В мене, як президента, є змога оголошувати мобілізацію без мобілізації, без ведення військового стану. Верховна Рада дала мені цю можливість. Я нею не зловживаю. І саме тому ми цього не робимо. Але ми можемо це робити впродовж зробити 24 годин. І ми знаємо, яка кількість буде в штиках. І Росія це знає. І це ціна, яку вони заплатять. І далі. В такому випадку ця б промова навпаки в людей викликала би відчуття розуміння, що влада знає, що влада контролює ситуацію, більш того, є сценарій дій. І до чого я можу долучитися, що я можу зробити тут і зараз, для того, щоб захистити себе, свою сім'ю, своїх близьких. Там зараз одразу багато уточнень, що, по-перше, саме ця влада, пам'ятаєте, восени довго відкидала всі ці дані, які вже були на Заході, з західної сторони, і були різні оцінки, що Росія так працює, що вона просто інфільтрувала в усі західні медіа цю інформацію, тому воно йде у нас через Заходу, але довелося визнати, що розгортання військ є, воно є, пересування є, і все воно є, і тому саме зараз будь-які слова влади можуть викликати певну недовіру зараз. Після того, як спочатку була, скажімо, якщо не брехня, то точно не отримання повної інформації з того, що відбувається навколо. Це звернення, воно забарилося десь на місяць мінімум. Навіть в тому вигляді, в якому воно зараз відбулося, зараз же влада виправдовується. Якби вони розпочали хоча б місяць тому і взяли таку риторику, навіть такого рівня, заспокійливу, яка, направду, трішки дисонує з реальністю, тим не менш вони контролювали б інформаційний простір. Зараз вже цього не роблять. Раз. Два. З приводу весни, там, направду, було дві фази. Перша фаза, коли влада навпаки визнала, що є накопичення, то, що ми готуємось, ми можемо, тощо. Так далі. Потім побачили, що рейтинги почали сипатися і вирішили зіграти в мовчанку. Зрозуміли, що президент має бути вісником добрих новин для того, щоб виборцям це подобало, щоб він робив всім приємно людським вухам і очам. Відповідно, не треба цим перенавантажувати інформаційний простір. І питання війни прикрутили гучність. І таким чином від мілітарної логіки відмовилися. Я, направду, думаю, що рейтинги посипалися в тому вигляді, в якому називають посипалися, хоча незначне падіння було. Не через якраз мілітаризацію риторики чи визнання загроз, а через низку інших обставин. Там проблем було і викликів достатньо. Але це так було інтерпретовано. Інтерпретовано через велике побоювання за рейтинги, чи в силу якихось інших інтересів, чи в силу зовнішніх інтересів і впливів, можливо, російських всередині Офісу президента. Ми можемо лише припускати. Але те, що була разюча зміна цієї поведінки, мені очевидно. І я думаю, що багатьом очевидно, хто відслідковує дискурс і порядок денний, який продукується Офісом президента. Зараз зайшли якраз цією позицією, що про війну якомога тихіше, не нагнітати паніку, не говорити. Президент про це не має. Президент має виставляти фоточки з спортзалу, він має бути в Карпатах, ніби все добре, все чудово, прекрасна маркіза. І таким чином ігнорувати реальність. Але накал вже пішов настільки. Мені за останні декілька днів вже зателефонувало більше десятка людей, і в Фейсбуці, скільки написали, я взагалі мовчу. Про те, чи буде війна, чи не буде війна. Да ніхто не знає.
чи буде війна в жорсткій фазі, чи не буде, в яких методах вона буде, чи не буде, вона направду вже триває 8 років. І зараз, якщо буде активізація, то ми маємо просто бути готові до цього. І ми маємо готові бути до цього весь цей час. І, до речі, оцей компонент виступу президента, він абсолютно адекватний. Тому що, вибачте, так, а що нового? Ми і так воюємо вже. І якщо говорити про те, які настрої в суспільстві, то сьогодні просто вже офісі президента могли ігнорувати. Вже якраз ігнорування починає грати негатив електоральний для Зеленського. Тому я думаю, що найближчі 2-3 тижні ми побачимо, як риторика буде змінюватись, і мілітарної тематики буде більше. Можливо, побачимо візит Зеленського кудись на прикордоння, можливо, в зону бойових дій, можливо, на північні рубежі певний інспектування того, наскільки готові наші прикордонники, тощо. Мені здається, що вони зараз будуть робити туди певні кроки. Прибічники влади в соціальних мережах пишуть, що це нагнітання паніки, воно вигідно Росії, як ви сказали, корисним ідіотам, да, які ще вони люблять додавати Порошенко, бо саме йому потрібно і його політичні сили нагнітати, що Путін нападе, і то на цьому вибудовувалася, в принципі, вся риторика 5-го президента під час виборчої кампанії, да, або він, або Путін. І тому це важливо зараз в політичному протистоянні, і нам подають, що це частина внутрішньополітичної боротьби і зовсім немає відношення до реальності, яка відбувається навколо. Але так воно виглядає, якщо не моніторити, хоча б принаймні більш-менш іншоземні засоби масової інформації. Мені важко уявити про всіх бюджетах Російської Федерації на інформаційні атаки і дезінформацію по світу, що Росія здатна нав'язати порядок денний там Ройтерсу, Блумбергу і купі всім одночасно, і всюди, і президенти вся країн, включно з Ердоганом, вони це роблять, тому що вони стали всі разом корисними ідіотами Російської Федерації. Тож тут трошки пропагандисти чинної влади трошки, здається, переграють, бо про це б не так активно не говорили в світі, якби реальної загрози не було. А коли всі кажуть, ніхто не знає, що буде, як оцінювати тоді ризики? Дивіться, ризики зараз чи не найбільші за всі роки. Це об'єктивні дані. І стосовно кількості нарощення військ, і якості нарощення військ, і вікна можливостей, яким намагається скористатися Росія. Просто чи це план А, чи це план Б? Моє припущення, що це план Б. Тому що у Росії ще залишаються немілітарні способи для того, щоб розхитувати ситуацію зсередини, і для того, щоб відкрити вікно можливостей або до інтервенції воєнної, або до того, що ця інтервенція стане настільки можливою, що Україна буде дотискатися іншим методом просто під загрозою інтервенції. І я думаю, що росіяни будуть цим користатися. Наскільки їм вдасться, сумніваюся. Тому що якби в Росії вся машина політична працювала так ефективно і розвідка так ефективно, то Росія би додавила б Україну в 2014 році. Але вся ситуація в тому, що Росія не здатна перемогти в цій війні, і Україна не здатна перемогти. Ми в патовій ситуації, в якій просто кожен очікує, поки помилиться супротивник, або в нього критична ситуація всередині складеться. Цікава частина розмови про патову ситуацію обох сторін. А поки приєднаємо до розмови Сергія Борчука, координатора групи «Інформаційний спротив Південь», доброволець 8-го окремого батальйону УДА «Арата» Одеси. Якщо я правильно прочитав все, що мені написали про пана Сергія Борчука. Доброго вечора, пане Сергію. Давайте спочатку дізнаємося в Одесі, в цьому регіоні, які реакції людей, громадян на інформаційну складову, або, скажімо, на ці загрози, які люди чують з усіх засобів масової інформації протягом кількох місяців вже. Дякую за запитання, друже. Вітаю ще раз студію. Звичайно, як і в кожному місті і містечку нашої держави, в Одесі теж тривожна ситуація, по інформаційному всі не відокремлені, живемо у спільному такому інформаційному полі, це зрозуміло. Скажу більше, цими днями відбуваються навчання оперативного командування «Південь». Сьогодні одесити зранку, звичайно, були про це попереджені, бачили переміщення досить значної кількості військової бойової техніки. І скажу так, що я моніторив інформаційну площину і не побачив, принаймні вже майже доба, так, цілий світовий день, не побачив негативної реакції на те, що переміщується техніка, військовослужбовці тренуються і займаються виконанням, відпрацюванням тих чи інших бойових
завдань. Навпаки, скажу більше, що людей це, люблю українське слово, тішить. Тішить те, що нашим містом крокують і переміщуються українські військові, а не військові країни-агресора Російської Федерації. Звичайно, Одеса специфічне місто. І ми розуміємо. У нас трошки перервався зв'язок. Якщо відновиться, мені повідомлять, а ми зупинилися на патовій ситуації двох сторін. Що є перемогою для кожної з сторін в цій війні? Визначимося з поняттями, да, якби, і програшем. Направду, це дуже добре питання, тому що нам на рівні держави і державної політики потрібно було визначити, що для нас є перемога. Чи для нас перемога – це спалений Кремль і знищення Росії, умовно? Ну, беремо так для чесноти. Да? Чи для нас повернення наших кордонів – це є перемога? Чи для нас є перемога – це витримати суверенітет та цілісність в тих кордонах, які існують зараз, і потім мати шанс повернути території? Чи, можливо, для нас важливо вистояти просто, і для нас перемога кожен день протидії Росії? Тобто є різні перемоги. Для мене особисто перемогою буде це повернення України в території загально визнані світові з Кримом і з окупованими територіями Донеччини, Луганщини, коли ми зможемо контролювати ці території, коли ми зможемо забезпечити мир і розвиток на цих територіях, для мене це буде вже перемога. Чужого не потрібно, але свого віддавати точно не варто. Це наше зобов'язання і перед поколіннями, яких вже немає, і перед поколіннями на майбутнє. Не перекладати. І зараз будемо говорити про те, що таке перемоги і програш тоді для Росії. До речі, про програш український теж треба говорити. У нас повернувся на зв'язок, здається, правильно розумію? Не повернувся Сергій Верещук. Що для нас програш? Програш для нас – це втрата суверенітету або територіальної цілісності, або обох разом. Ми не маємо права втрачати території. Це ланцюгова реакція. Якщо ми зараз піддамося думкам, що там якісь не такі люди були в Криму, жили, там от на Сході якісь не такі люди, то ось не такі люди можуть бути потім в Франківську, не такі люди в Тернополі, не такі люди в Сумах, не такі люди... Та ні, всюди, в Закарпатті, в Галичині, і навіть в Києві. Завжди можна спробувати перенести відповідальність на інших і виправдати свої слабкості тим, що хтось інакший. Або він просто неправильно діяв. Хоча давайте згадаємо, який спротив вчинили і кримці, і Кремли на території Криму, який спротив вчинили населення на окупованих територіях, які назви перші. Давайте з Одесою спробуємо підсумувати. І, зокрема, роботу з Одесою. Пане Сергію, у нас до Нового року, от експерти, які були тут, військові, принаймні з Київської територіальної оборони, казали нам, що будуть, і це було публічно, не тільки в нашому ефірі, а що будуть навчання і будуть навчальні сирени, щоб люди не боялися, що щось почалося погано. Ці навчальні сирени будуть несподівано, щоб подивитися, наскільки там населення готове, як воно реагує, діє. Але поки цього не було, не з'явилося, і навіть я там живу в центральній частині міста, поки немає ніде позначок, де у нас бомбосховище, я навіть про це не знаю. Як в Одесі з цим обстоїть справи, чи були і є навчання там? Так, я маю посилатися на таку історію невеличку, 14-15 рік, ми пам'ятаємо цю активну фазу і загрози щодо України. В Одесі відбувалися такі навчальні тривоги, бомбосховища в основному були приведені до ладу. Звичайно, якщо активізація бойових дій на фронті, на Східному фронті, вона зменшила сьогодні, скажімо так, увагу до цих об'єктів, хоча, наскільки мені відомо, вони дійсно працюють в плані того, що готові до прийому громадян. Звичайно, люди тут на мирній території, м'яко кажучи, трошки розслабилися, але маю дати належне активній частині громадян. Це, знаєте, навіть не такий стриманий оптимізм, як я люблю говорити. Сьогодні люди питають і хочуть долучатися саме до територіальної оборони. Це дійсно правда. Я от особисто, маючи такі громадські навантаження, голова громадської ради при Одеській обласній державній адміністрації, дуже багато людей звертається, моїх побратимів з батальйону Арата, інших військовиків, не лише військовиків, як долучитися не лише до служби територіальній обороні, а й до національного спротиву. І маю сказати, що дуже активно ця робота розпочалась саме від громадськості. Намагаємося налаштувати комунікацію разом з військовими. Більше того, хочу підкреслити особливо, що в місті немає паніки. Це добре, бо знаємо, що наші люди дуже активно реагують, коли перші особи держави говорять, що
там сірники, гречка і все інше. Ніхто нічого не скуповує, цього достатньо і слава Богу. Я вам скажу навіть більше, після вчорашнього виступу Володимира Зеленського, знаєте, от така, скажімо, це вже, мабуть, суто одеський такий погляд на те, що відбувалося вчора від Верховного Головнокомандувача, то люди порівнюються з такою ситуацією, коли на вулицях тієї ж Одеси, наприклад, є у нас різні райони, так ви розумієте, історично склалося, до вас може прив'язатися з різними питаннями, в тому числі загрози, якась така не дуже шанодлива публіка. То є кілька варіантів, говорять одесити, таких дій. Ну, віддати все, так? У випадку держави, це, звісно, ми говоримо, що, не дай Боже, віддати там незалежність. Можна піддатися паніці, можна кричати, кликати когось на допомогу. Можна взяти палицю, можна взяти каміння і відбиватися, так? І, знову-таки, можна зробити зовсім ідіотський вибір, робити вигляд, що нічого не сталося, ну, наприклад, там піти і готуватися до вечірнього сеансу теле чи відеокіно. Одесити сьогодні обирають те, що ми маємо брати палицю каміння, ми готові до того, щоб протистояти. Звичайно, не всі, але ще раз кажу, паніки немає і є налаштованість громадян до того, що національний спротив – це все-таки не пусті слова. Такі настрої на сьогодні. Але знову-таки специфіка одеська, вона є. Є ще люди, які не відчули, що війна відбувається, і вона йде вже не перший рік, на жаль. Я вам дякую. Це був Сергій Брачук з Одеси. Дякую, З останніми новинами того, як реагують в Одесі. Ну, до речі, в Києві теж не відчувається нічого. Принаймні, знову таки, є ж у мене немає статистики по скуповуванню сирників солі або чогось, але по тому, що ззовні спостерігаю, я не бачу. Окрім того, можна згадати, я пам'ятаю дуже яскраво обличчя людей на вулицях Києва 2014 року, людей, які максимально там покидали території, які вважалися небезпечними, і щонайменше їхали на захід, а хтось навіть, хто міг собі дозволити на поза межі країни. Цього зараз же немає, цієї ситуації. Причому в цьому є і свої позитивні сторони, і свої негативні. Почну з негативних. Є частина суспільства, яка взагалі не відчуває того, що відбувається війна. І тут претензія до влади і бувшої, і сьогоднішньої, і минула сьогоднішня влада була непослідовна в своїх комунікаціях. І от з приводу того, що мілітаризований дискурс Порошенка перед виборами, він дуже часто йшов в розріз зі справами. І що в нас, коли корупційні питання підіймалися, або якісь інші, що казали, Путін нападе. Не розхитуйте ситуацію. Хто там собачі будки не збудували, але ситуацію розхитують. План Шатун і все інше, пам'ятаємо. Путін нападе. Тепер ми в іншу крайність з діючою владою впали. Будуємо дороги, відкриваємо стадіони, все добре. Путіна, ви взагалі забудьте про це. Путін не нападе. Ми живемо нормальним життям, і через рік я вам скажу, що ви молодці. Мені, чесно кажучи, абсолютно байдуже, що скаже мені президент, я молодець, що не скаже мені, я молодець. Мені важливо, щоб був мир, спокій, і щоб ми мали всі змоги захищатися для того, щоб ворог не напав. Але поруч з цим це інша крайність. От правда, вона десь посередині. Посередині в тому, що не потрібно піддаватися паніці, але при цьому потрібно бути готовими. На сьогоднішній день суспільство, з одного боку, перший негатив, теж сказав, може не відчувати війни взагалі. Раз. Два. Може недооцінювати ризики. 3. Суспільство втомилося від фактору війни. Війна далеко, війна позиційна, так, є жертви тощо, але це все фоном відбувається і особливо не впливає на життя більшої частини населення. Відповідно, війна стала якось такою віртуальною подією в телевізорі, не більш того, і вона далеко не у всі домівки прийшла, слава Богу. Навіть віртуально не всі домівки прийшла. Позитиви. Ми не піддаємось паніці. У нас поріг панікерства, він значно підвищився. Відповідно, там, де Російська Федерація, можливо, розраховувала, можливо, її кампанії чітко це показують інформаційно, розраховувала на те, що українці вже почнуть зсередини дестабілізовувати ситуацію самі, і оцей імунітет суспільної уваги, він почне підіймати температуру в організмі для того, щоб вбити вірус, і почне лихоманити організм зсередини. Цього не відбувається. Як би навіть політики не використовували фактор війни, ми бачимо, що навіть вони, по-перше, знизили градус протистояння навколо тематики суто війни. Навіть Порошенко обходить цю тему доволі обережно, торкаючись війни, тому що його виборець не зрозуміє. І якщо будуть загравати з цією темою занадто нахабно і підіймати градус протистояння політичного, то це виборець не оцінить. Навпаки, може негативно сприйняти.
зворотня ситуація від Зеленського, в якого, якщо він занадто буде мілітарно спілкуватися, то від нього виборець починає відпочковуватись. Ну, такі на сьогоднішній день вони тісно пов'язані електорально і політично. Порошенко і Зеленський. Один доводить, що він ще президент, інший доводить, що він вже президент. І от це змагання, воно відбувається в такому ракурсі дві сторони однієї медалі. Поруч з тим, це дає нам змогу, оця резистивність до цієї паніки, не піддаватися на різні істеричні закиди і створює опірність, тобто захищеність частково від російських інформаційно-психологічних операцій. Тому на Заході дуже часто дивуються, коли в мене от нещодавно знайомі були в Києві іноземці, і одним з торгівельних центрів була інформація про замінування. І почала охорона казати, виходьте, то що я відійшов по справах, потім повертаюся, телефонує мені, каже, слухай, тут з торгового центру вигнали, типу, що таке, змінували, типу, то що, спілкуюсь, каже, слухай, а я взагалі здивувався. Охорона всіх каже, виходьте, всі так спокійно, без паніки, ніхто не біжить, нікого не топчуть, люди допивають каву, їм охоронці кажуть, ну ідіть вже, він каже, та я зараз каву доп'ю і піду з декілька хвилин. Каже, я собі не уявляю цього в Європі. Якщо була б інформація десь в європейській країні, вже б всі побігли би, абсолютно тваринний інстинкт спрацював би, це був би натовп, і думали би, як би змодерувати, щоб люди просто не позавтоптали один. Може, ви, можливо, це як комплімент зараз приймете, але я вам просто тут буду вашу трошки опонентом, коли, скажімо, в Стамбулі люди багато разів зазнавали, що таке теракти, да, або в Мадриді вони були, в Лондоні вони були, да, в Брюсселі вони були в аеропорту. Знову я повертаюся до Стамбулу. Останній раз це був великий аеропорт. За місяць до спроби перевороту у людей люди стикалися, бачили на свої очі, як це відбувається. Тому Київ в цьому плані, слава Богу, і дай Бог, щоб цього не було, місто, яке ніколи не лякали терактами. Київ не знає такого, і Київ тому спокійний. Бачив трішки інше. Київ пройшов декілька революцій, і, зокрема, останню з боями на вулицях, з розстрілами людей. В торгівельному центрі я певен, що був великий відсоток, певний відсоток людей, хто з окупованих територій, просто по статистиці. Були люди, які пройшли бойові дії з посттравматичним синдромом серед військовиків, не тільки з тих, хто бачив на очі бойові дії. В нас є частина населення, яка просто при хлопавці, кремезні чоловіки, падають на підлогу, тому що просто спрацьовує інстинкт, тому що потрапляли під обстріли. В нас є свої травми, і в нас є також фактор... Потім у людей є розуміння, що коли щось мінують, дуже рідко про це повідомляють по телефонах. Але, абсолютно вірно, в нас є фактор вовки. І коли в черговий раз кричать вовки, ми вже кажемо, ну окей. І цей раз це неправда. І я ж кажу, негативи я вже назвав декілька. І недооцінка ризиків в цьому, і фактор того, що не сприймається як реальність, як якась віртуальність тощо. Але при всіх цих негативах є й позитив в тому, що направду це робить нас більш резистивними. На нас складніше впливати, нам складніше модерувати через страх. Нам потрібно просто розуміти, як мінімізувати ці ризики. Тобто люди мають відчувати, що є війна. Вона не має стосуватися їх напряму, але вони мають розуміти, що в них на виробництві пройшли навчання, що робити на випадок, якщо будуть обстріли, війна. Що люди мають інформацію, отримали листівки, отримали на телефон смс з тим, де вони можуть знайти інформацію. Про це теж ви кажете. Про інформацію. Відсутність цих інформаційних листівок, повідомлень на під'їздах, де найближче бомбосховище, тривожних сирен як навчання, щоб подивитися, як це буде працювати. Того, що навіть обіцяли будуть робити і не робиться. Це теж частина того, щоб не збуджувати, не надавати негативні новини, не перенавантажувати мілітарною повісткою, порядком денним. На всяк випадок, чого це? Це ж, в принципі, казали, що всі готові до того, щоб принаймні це зробити. Не роблять через те, що електорально бояться, що це може бути негативно. Я думаю, що ось президенти почнуть потихеньку до цього приходити. Я ж кажу, що найближчі тижні, я думаю, зміниться частково риторика, далі зміняться дії. В принципі, якщо говорити про підготовку воєнної сфери, то там робляться підготовка і є. І по ДОСу, Державному оборонному замовленню, зараз були дуже серйозні зрушення. Нарешті наверстали те, що не очікували, що встигнуть наверстати навіть за кінець минулого року. По національному спротиву так само ударними темпами. Вчора було засідання комітету Верховної Ради профільно. На 29 грудня, якщо не помиляюсь, чи 30 грудня навіть, 29, по-моєму, було засідання комітету попереднє профільно Верховної Ради. Тобто комітет, наприклад, по розвідці обороні тощо, він 29 грудня засідав. І от 19 числа
Ну, уявіть собі інший комітет Верховної Ради, який би так працював, би, причому там велика кількість. І доволі продуктивно попрацювали. По національному спротиву територіальній обороні комплектація йде сьогодні серйозними темпами. Навчання проводяться як на півдні, так і на півночі на сьогодні, і так і на сході. Інвентаризація потуг відбувається в армійських структурах. Тобто, в принципі, робота там іде. Про неї не інформують тощо. Хоча потрібно було б частково, дозовано. Просто коли у вас є оцей перекос, з одного боку суспільство резистивне, а з іншого боку воно не розуміє, що відбувається. Вам потрібно цю ситуацію трішки вирівняти. Ви можете пожертвувати трішки тим відсотком людей, які, можливо, запанікують, за рахунок того, що більшість населення отримає інформацію, отримає інструмент в руки і вже не буде панікувати. Тому що поріг паніки, він все одно залишається певний. І Росія у певний момент нащупає. І якась точка, тригер може спрацювати. І нам потрібно його мінімізувати вже зараз, нехай за рахунок того, що не 2% населення, мовно кажучи, а 8% населення зараз будуть панікувати. Суспільство має бути готовим до того, що цей ризик є постійно високим, тобто він не буде не зменшуватися, скажімо, він поки поруч є Росії, поки в неї є така політика імперська, яка є, а можливо вона на десятки років, що суспільство завжди має бути готовим до військових дій. Просто це таке суспільство узнавати, от як Ізраїль, який знаходиться в стані. Реальність, в якій нам потрібно навчитися жити, при цьому Без неврозів і там решти психотравматичних речей. Да? При цьому жити, при цьому радіти, при цьому женитися, одружуватись, виходити заміж, при цьому працювати, при цьому відпочивати в ресторанах, в клубах тощо. Жити нормальним, повноцінним життям, розуміючи, що війна тут прямо поруч, що завжди є ризики безпекового характеру, що ми маємо бути завжди готовими. Для того, щоб для нас це не вибивало нас з нормального плину життя і не було якимось екстремальним явищем, а це було частиною нашого повсякденного життя і не псувало нам розвиток, інвестиції, економічне зростання тощо в країні. І отут претензія до обох влад, то що в нас 8 років по цьому напрямку зусилля були тільки суспільні, а не державні. Глибинні речі виникають в тому, тоді виникає питання, наскільки має бути привабливою та країна, щоб постійно жити, радіти з високим ризиком відчутності війни і небезпеки, яка має бути постійно тут. Яка ж мотивація має бути у людей, щоб жити і залишатися в цій країні тоді? Є рецепт Ізраїлю. Якщо хочете, щоб громадяни не їхали з держави, приїжджали в неї, що сказала Голда Меїр, якщо не помиляюся, лікар, вчитель і військовий мають бути забезпечені по максимуму. І тоді люди будуть тягнутися. Це соціально-гуманітарна сфера, це безпека, це здоров'я і це навчання, освіта. Це потрібно те, куди вкладатися. Направду, інтегрально до цього це культура, тому що і воєнна сфера, і медична, і освітня сфера – це про культуру, про норми поведінки тощо. І про фінансове забезпечення, безумовно. Раз. Два. Є історія інша. Можна піти в притчі, в мудрість, коли посилав цар подать збирати. Один раз ходили, плачуть, інший раз плачуть, третій раз сміються. Ну, вже ходити нема, не забрати нічого. Нічого так не згуртовує, як спільна загроза. І розуміння неминучості цієї загрози. З певного моменту вже починають сміятися загрозі в обличчя і розуміють, що з цим потрібно навчитися жити. І це інша реальність. Є інші, дійсно, речі, про які можна говорити. Країна, яка завжди відчуває загрозу, вона дуже динамічна, принаймні, в своєму розвитку. Ми бачимо, Ізраїль – це одна історія Туреччини інша, Пакистан. І от країни, які постійно такими на внутрішньому драйві знаходяться, тобто там розслаблялися на мобілізованість. Да? І навпаки, країнам, які нічого не загрожує дуже багато там десятиріч, вони знаходяться в іншому стані, в стані трошки такого анабіозму. Тобто, тому іноді виходить, що так варто мати таку загрозливість, щоб отримати динаміку і мобілізованість в країні. Путін, я думаю, що я про це вже казав декілька разів і не стомлюсь, мабуть, повторювати, що по закінченню російсько-української війни потрібно буде поставити в Києві, я думаю, що в Києві просто буде правильніше, мать городов русських, все ж таки, поставити пам'ятник Путіну. Такий маленький пам'ятник, такий, як це сірникова кропка, наприклад, написати Лілі Путіну.
Маленькій людині, яка зробила велику справу. Тому що, направду, саме його діями згуртувалося українське суспільство, українська нація прокинула, зрозуміла, що вона існує. Ми відповіли на питання вже не тільки кучмівське «Україна і не Росія», а ми почали відповідати собі на питання, а що є Україна, чому вона не Росія, в чому вона інакша, а в чому вона не тільки не Росія, а не Польща, а не Європа, а не Схід, де наші відмінності, де наше власне, те, що робить нас українцями. Ми відчули, що, виявляється, далеко не всі нації є настільки відданими гідності, що ця категорія, вона специфічно сприймається багатьма. І в Україні вона є стрижневою, або свобода. Те, що для нас це те, заради чого ми готові загинути, і, втративши свободу, для нас сенс життя багато в чому втрачається, знову ж таки, не для багатьох. Або те, що цінність дітей, і те, що коли поб'ють дітей в центрі Києва, і держава дозволяє собі насилля по відношенню до дітей, що це червона лінія для українців, поза тим навіть яких вони політичних вподобань, що це одних маргіналізувало, тих, хто був за Януковича, і вони зрозуміли, що вони не готові захищати його і в парламенті, одразу ж переметнулися, проголосували за те, що за усунення Януковича. А для інших це мобілізуючий фактор, через який вони готові йти під кулі. Якщо подивитися ціннісні дослідження по наших сусідах, ми не знайдемо у жодного сусіді, в жодній країні поруч, щоб діти були однією з 3 перших ціннісних домінант. Це те, що нас витісняє. Ми свої негативні сторони починаємо вивчати, але більш повільно і менше зізнаючись собі, що в нас є і негативні риси, що українець, він не божество, він звичайна людина, і він має свої слабкості, свої сильності, треба з слабкостями працювати, мінімізовувати їх вплив колективно, але при цьому посилювати наші сильні сторони. І, зрештою, якби не було російської агресії, цілком рідно, що ціла низка тих зрушень, які відбуваються зараз в країні, їх би не було. І швидкість їх була би ще менша. Так само, як ми 2 десятки з гаком років деградували собі спокійно, розпилюючи надбання УССР 2.0, роблячи вигляд, що все більш-менш нормально. Такої українізації в країні не відбулося, принаймні, як вже наповнена путінська агресія і в російської мови, і ніхто б не наважився там фактично заборонити російськомовну періодику, хоча нас там закидають, навіть ліберальна російська преса, в Україні заборонили фактично, цей закон прописаний так, що він забороняє друкувати без українського відповідника винятково російською мовою. Він дозволяє кримськотатарською, там написано корінними народами, мовами корінних народів, мовами європейських країн. І коли ти бачиш цей перелік, фактично це йде про дерусифікацію, те, що відбувається. Але повертаючись до того, що в цій війні ніхто не здатний перемогти ані Росія, ані Україна. Що ви називаєте, що Росія не може перемогти в цій війні? Вона не має ресурсу, захопивши утримувати цю територію всю, чи якісь інші причини, які причини, що дозволяє вам говорити, що Росія не здатна? Потрібно зрозуміти, що для Росії є перемога. Для Росії перемогою є знищення української державності. Через її підкорення, через фрагментацію, через маргіналізацію, різними способами, але потрібно знищити державність. Не обов'язково державу, але її державність. Чому? Тому що Україна для Росії є екзистенційною загрозою. Направду, це війна, не війна за незалежність України від Росії. І тому деколоніальні практики, вони не до кінця підходять цій ситуації. А це не ми від метрополії відпочковуємось. Направду, ситуація зворотня. Як би це дивно не звучало, тому що ніби велика, ніби від маленької, тож. Але там це війна за незалежність Росії. За незалежність від України, тому що у Росії весь політичний міф побудований на європейському, на частині європейської Росії і на міфі про європейську Росію. При тому, що там династичні зв'язки, вони обірвалися ще на Катерині II німці, і в Петра III, власне, дітей не було. Тобто там говорити про тяглість династичну немає історії. Про політичну систему, вона плоть від плоті азійська, вона не європейська, і направду тоді вже треба казати про те, що Росія зберігала ще довгий час васалітет від Криму і від Кримського ханства, васальну залежність, і Поклонна гора не так просто в Москві називається Поклонною, і єреї неодноразово доходили до Москви. Тобто є моменти, які на сьогоднішній день роблять наступне. Для Росії весь її міф має коріння тут. І будь-яка ефективна політична система і державницький проєкт на теренах України, він в певний момент стикається з тим, що він починає приватизовувати власне історичне, власне культурне надбання.
Ми в І великі речі пішли, але одразу я до цього веду, що я розумію, про що ви кажете. А навіщо так важливо мати якийсь міф з тяглістю твого державотворення? Звідкись ми маємо купу країн в Європі, які до певного часу взагалі не мали поняття своєї власної незалежної держави, є успішними. Фінляндія була або частиною Швеції, або частиною Росії. Вона тільки в 20 сторіччі отримала незалежність. Так само з двома країнами з трьох Балтії, Латвія і Естонія. Вони ніколи не мали власної незалежності. Вони отримали її тільки в 20-х роках 20-го століття. Да? Словаччина, яка поруч з нами, вона стала державою, фактично була якась квазіутворення гітлерівського часу, але незалежно вона стала 93-го року. До того це була частина або Угорського королівства, або ще когось. Не було словацької держави. І ці країни відбулися. З цих держав не було колонізованих територій і власної залежності від власної історії. Історія є і сильною стороною, і слабкою. Росія не може закрити очі на те, що на сьогоднішній день в її складі знаходиться ціла низка етнічних і національних територій. Те, що Росія відбувалася за рахунок колонізації назовні Москвою. В Росії не відбувся націогенез, власне, русських. Немає на сьогоднішній день в Росії руської автономії. Нема, власне, ядра Росії як національної держави. Щоб відкинути все навколо, наприклад, і сказати, а оце є ядро, до якого все тяготить. Нема. Є Москва, яка має статус імперської столиці і підкорене все навкруги. Якщо Росія зараз починає вибудовувати свій міф про державу, відрізаючи імперське надбання, то втрачається легітимність на всі інші території і фактично самознищується Росія. Вона має розпастися і перезібратися. У нас просто в українській на мові немає цього відповідника, але ж вони за єльцинські часи прийшли до цього. Є русський етнос, але всі ми росіяни. Тобто, і зараз у них ідея, чому вони просувають і зросійщення іде іншим шляхом. Вони потрошки прибирають права національних автономій. Вони прибрали, навіть символічні речі, не можна мати президентів, да, як на завгодно називається, не президенти, потрохи вони залишали це для Татарстану, для Башкортостану і, здається, для Чечні вони прибрали. В трьох республіках, як Удмуртія, Татарстан, ще б забув, третю, було обов'язкове вивчення національних мов всіма. Тепер цього обов'язкового вивчення нема, хоча поняття держава. І далі, там, ротом Кашина, Кашина в них є колишній ліберальний журналіст, який озвучує всі імперські речі по відношенню до України. Також вони кажуть, що треба відмовитися взагалі від діління автономії поза національного знаку, а як в Сполучених Штатах мати федерація ці складається зі штатів. Да? Це суто територіальні одиниці, які через економічні або історичні речі влаштовані, і піти таким шляхом. Тобто вони ж на цьому вже шляху знаходяться. Зросійщення і перетворення одної російської нації в розумінні російському. Росіяни, не русські, а росіяни. Да? Проблема в тому, що в Штатах всі прийшли, і проблема корінного населення була вирішена просто геноцидом корінного населення індіанців ще в ті часи, коли це слово геноцид не існувало. І відповідно в них проблема є тільки з невеликою етнічною меншиною корінних народів. І то це проблема, і отакий перекос в Сполучених Штатах, який кошмарить, в принципі, все американське суспільство. Плюс є ще расове питання, яке до сих пір розхитує політично Сполучені Штати і ділить дуже серйозно водорозділом. Але нема сотні етнічних одиниць, які на своїй корінній території, які мають свою історію державності або свою націогенезу, і які в стані підкореному знаходяться. Але вони вже не мають ресурсу для спротиву цьому, здається, в Росії. Пасіонарність пробуджується абсолютно неочікувано в різні моменти, і вона може отак от відбутися. З Татарстаном, наприклад, прибрали президента, прибрали освіту, думали, що вже все, а тут батьки почали писати заяви на те, що діти мають вчитися татарською мовою. І що зараз робити? Тепер репресувати батьків цих дітей? Чи як діяти? Системі стало ще гірше, направду, реагувати, тому що децентралізувався цей протест і перейшов з політичного, тепер суто в культурно-гуманітарно-освітній. Тому там ще бурліти буде. Але повертаючись від Росії, я просто не хотів би дуже концентруватись саме на внутрішньоросійських проблемах. З Україною перше, це історичне підґрунтя. Весь міф політичний і державницький на теренах України. Раз. Два. Економічно. Росіяни прорахували ще раніше, і, направду, є світові аналітичні центри, які прорахунки робили, хто вижив у 21 сторіччі, що потрібно мати ринки не менше 200-250 мільйонів для того, щоб мати змогу економічно бути конкурентному в сьогоднішньому світі. Росія без України, навіть збираючи інші пострадянські території, не здатна забезпечити собі достатній ринок для того, щоб бути метрополією в 21 сторіччі. Три. Релігійний фактор.
Російська Федерація без України, Російська церква не є найбільшою православною церквою. Тобто в них вибивається їх ключовий козир, яким вони апелюють до того, що є давніші церкви, є статусніші церкви, то що Росія казала, а ми найбільша церква. Намасовіше, да. Тепер вже нема цієї найбільшої церкви. Четвертий фактор, який залишається тільки в Росії, це і ядерна боєголовка, яку вони можуть шантажувати. Тобто в усіх аспектах, окрім мілітарного, навіть мілітарному як буфер Україна і як неприсутність тут альтернативних геополітичних проєктів, для Росії будь-яка державність на теренах України – це екзистенційна загроза. Без України, Україна, якщо відбувається незалежно, а з розвитком України і історичне, і культурне, і економічне тощо надбання, нарощення України буде відбуватися за рахунок мінімізації впливів Росії. Інші пострадянські країни дивляться на Україну навіть зараз. Нещодавно був у Вірменії, і мені кажуть, ви не розумієте, як ми, невеличкі країни, постійно дивимося на вас. Ви країна якій вдалося, в якій немає авторитарного режиму. Ви обираєте президентів, кажуть, ви собі не уявляєте, яка це розкіш для багатьох країн. І ми в Вірменії намагалися, демократизувалися, і в нас Пашинян, ми тільки зараз відчули, що ми також здатні можемо. 2. Ви країна, яка деокупувала частину своєї території. Ви дали по зубах росіянам і частину повернули. Маріуполь, Краматорськ тощо. 3. Ви найбільша країна в Східному партнерстві. Ви одна країна більше, ніж всі інші країни Східного партнерства, і ви локомотив для нас. Ми дивимося, якщо вам вдасться, то це одразу відкриває шанс для багатьох інших країн. Навіть Казахстан дивиться на Україну в тому розумінні, що якщо Україна вимотає достатньо Росію, то вона відкриє можливість для інших країн як це називається, дістати весла, які вже підготовлені, і відгрібати якомога далі геополітично від Москви. Москва ж не має пропозиції завтрашнього дня. Їй нічого запропонувати іншим державам. Інновації провалено, сколково окрім Воно дуже легко, кажу, коли ви казали цей фактор 250-мільйонного ринку, це важливо, значить, Україна, якщо не в цьому ринку, вона має бути дуже близька до європейського ринку. Так само, як Туреччина, незважаючи на її 85 мільйонів, вона в митному союзі саме з Європейським Союзом знаходиться. Якби, і вона, це дуже важливо мати. Розуміти свою профілізацію. Да, але на що Росія так само каже, вас ніхто там не чекає, не вас, вас ніхто не приймає, і Європа фактично підтверджує цим відсутністю просувань України в цих напрямках і на натівському, і Європейського Союзу, якби оце і працює, що Росія каже, там вас нічого не чекає, а тут ми всі разом якась сила. І це чудово. Знаєте чому? Хай як би це не виглядало зараз зрадницько по відношенню до України, тощо. Коли говорять взагалі про зовнішнє управління в Україні, якби було зовнішнє управління, був порядок певний. А його нема, тому що нікому головний біль сьогодні не потрібно. Вже території ніхто не завойовує, ми не в тому сторіччі знаходимося. А демографічні ресурси можна утримати просто через відкриття кордонів і запрошення спеціалістів. Якщо у вас вищі стандарти соціальні і вища зарплатня, у вас самі з усіх країн просто як пилисмоктом до вас переїдуть. І багато іншого. Сьогодні конкурують за інше. І в цих умовах Україна фактично, коли вже відпочкувалися від Росії, і Росія для нас екзистенційна загроза існуванню нам, тому що Росія хоче нас знищити, і вони хочуть здобути свою незалежність через знищення Києва. Тому що тоді вони є повноправним спадкоємцем всього цього. А інакше в будь-який момент ми можемо прийти і запросити власний спадок і сказати, вибачте, а ви отут, ви самозванці, ви самозванці. Ні, у вас є свій спадок. У вас є частина Золотої Орди спадку. У вас є частина спадку інших етнічних меншин. І русських є на території Росії спадщина. І є свої приклади державності. Беріть цей Новгород фактично і розвивайте звідтиля міф, якщо ви хочете навіть європейський міф. Але не чіпайте наше. Бо весь фундамент того, про що ви говорите, тут. Ми з ним живемо, ми по ньому ходимо. І ми без нього свою державність будувати не збираємось, тому що інакше в нас темна пляма просто всередині. І таким чином, фактично, якщо говорити про ринки, з одного боку Росія, яка загроза, і нам приходиться вибудовувати від неї захист, а з іншого боку, нас не так вже радо і готові прийняти без будь-яких умов на Заході. І нам приходиться зрозуміти, а в чому ми не Європа, а в чому наша самобутність? І, відповідно, ставати на власні ноги, вчитися не шукати столиць у Москві, у Брюсселі, у Вашингтоні, а відчувати, що столиця тут, в Києві. Це Олег Саакян, такий оптимістичний політолог, який був протягом години у нас на каналі АТR. Далі новини. Дякую вам. Навзаєм.